Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні мій співрозмовник Андрій Іванович Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Дозвольте, перш ніж ми почнемо, я нагадаю нашим глядачам, що ми вже розказували вам про це у погляді, в новинах на початку тижня. Минулого тижня делегація від Кіровоградщини на чолі з Андрієм Івановичем відвідала Російську Федерацію, зокрема Москву, і головна мета поїздки було вручення заслуженого звання заслуженого художника України нашому земляку Петру Осовському. Будемо говорити про це і не тільки, адже графік поїздки був насичений. Отже, Андрій Іванович, одразу, як вважаєте, цілей, поставлених на цю поїздку, досягла делегація Кіровоградщини? Думаю, так, тому що Росія для не тільки для Кіровоградщини, взагалі для України і для нас також, це підтверджує і статистика, однозначно є одним із головних партнерів в зовнішньоекономічному контексті. Ми пов'язані сильно, і це ніхто не може заперечувати, в культурологічному плані. Ми близькі ментально, тому однозначно нам є про що розмовляти, нам є що запропонувати російській стороні. Однозначно цілі виконані, тому що нам потрібно було активізувати співробітництво. Нам потрібно було визначити наступні кроки. Неодноразово казав про це Сергій Миколайович, потрібно активізувати роботу земляцтва. Земляцтво в Києві більш-менш активно працює. Я знаю, є певні плани і в цьому напрямку, а земляцтво наше доволі потужне, як виявилось в Москві, воно не виконує на 100%, навіть наполовину, ті свої можливості і функцію, яку мало б. Тому ми мали зустріч, гарну зустріч, як в посольстві, так і в земляцтві. Мені приємно, що на чолі земляцтва стала потужна фігура, людина, генерал-лейтенант Шевченко Віктор Ігорович, який добре знаний в московських кругах, і історія, і досвід якого однозначно можуть стати в пригоді його малій батьківщині Кіровоградщині. Також, без сумніву, та домовленість, яка була досягнута в посольстві, напрямки співробітництва, які ми проговорили, я думаю, що вони нами будуть реалізовані, і ми зробимо більш широку, більш підготовлену презентацію області, так як це буде відбуватись в квітні і в травні місяці іншими областями. Тобто перший вільний місяць, це було визначено, посол проназвав червень. Я відразу погодився на те, що в червні саме наша область проведе свою презентацію. Кого цього разу хотіли би показати? Чи буде делегація більша? Ось на в цю поїздку було 13 осіб в офіційній делегації. Більша презентація, значить більше людей. І кого ви включите в склад? Ця поїздка, як ви правильно сказали, була у неї офіційна мета, офіційна, яка це було завдання адміністрації президента, це потрібно було вручити звання. Плюс ми, оскільки завжди я виступаю за те, щоб всі зовнішні зносини мали економічне підґрунтя, ми звернулись до ТПП, до нового керівництва Кіровоградської промислової палати з проханням сформувати бізнес-делегацію. Цього разу вона була сформована майже виключно з представників аграрного сектору. І це добре, тому що аграрний сектор – важливе значення для області і є про що, знову ж таки, домовляти з росіянами. Наша сильна сторона. Наша сильна, однозначна сторона. Але при цьому в нас є певні наробки і в машинобудуванні, і в атомній енергетиці, і в видобувництві корисних копалин. Фактично, ми можемо по всьому спектру є про що домовлятись. Думаю, що оскільки зараз не є достатній час, ми розуміємо майданчики, на яких будемо презентуватись, окрім посольства, це буде торгово-промислова палата Російської Федерації. Ми зарані надішлемо питання, які нас цікавлять, і наш склад делегацій, і наші партнери, особливо торгово-промислова палата, я на це розраховую, віце-президент ТПП Російської Федерації пообіцяв нам це, як ви пам'ятаєте, щоб ми отримали там партнерів, не просто чиновників, а партнерів, яким будуть цікаво говорити на ці теми. Їх цікавить і Москву, це і продукти харчування, і переробки, і цікавлять і російських інвесторів проекти на території Кіровоградщини. Тому я думаю, що нам є в чому повчитись і є що показати. Тому в будь-якому випадку це буде більша делегація, але не за рахунок чиновників. Навпаки, чиновників будемо вести якомога менше, 1-2,
щоб це був представники бізнесу, тому що і представники, можливо, культурної складової, тобто соціального напрямку, оскільки в землястві ми це проговорювали, як ви пам'ятаєте, для того, щоб бізнес, і він завжди мав працювати не лише на бізнес, а він має працювати також і на громаду. Тобто, можливо, повеземо керівників якихось колективів, дитячих, творчих, для того, щоб проговорити і домовитись про культурні обміни. Тобто, візити наших дітей, запрошувати дітей наших сусідів, тобто таким чином. От що стосується діалогу з землянством, зустріч була дуже теплою, навіть попри те, що погода була не найкраща, зустріч була весняно теплою. Ви говорили тоді, і інша сторона говорила про те, що готові співпрацювати тісніше. Чи є вже конкретні напрацювання саме роботи із землянством? Із землянством ми домовились, що вони активно нам допоможуть і підключаться до питання відзначення 75-ї річниці заснування Кіровоградської області. Мені було так цікаво послухати, як працює з своїм регіоном Донецьке землянство, оскільки там ми бачились із представниками Донецького землянства, що часто на День шахтаря організовуються масові візити представників, можливо, на День машинобудівника, тобто подумаємо, під яке свято, можливо, на День міста Кіровограда, щоб запросити наших видатних земляків. А їх чимало, це їх, лікарі, і це і лікарі, і мистецтво, і генерали, і двічі герої Радянського Союзу, космонавти, і віце-прем'єр, до речі, російського уряду пан Козак, він виходить з Кіровоградської області. Також щиро сподіваюся, що і наш відомий земляк Ігор Крутой знайде час все-таки і в цьому році завітати. Тому плани є. І також, я думаю, що було б цікаво наших, як я вже сказав, і землянство висловило цьому готовність підтримати, направити наших дітей, обдарованих дітей, можливо, переможців певних олімпіад, для того, щоб вони отримали не лише практичне, а й культурно, соціальне задоволення від того, щоб відвідати Російську Федерацію, Москву або інший регіон нашої сусідньої країни, побачити їхні можливості і кращі зразки цього переносити на нашу Кіровоградську землю. Андрій Іванович, зараз ми з вами говорили в основному про Російську Федерацію, зрозуміло, обговорюємо візит, але чи буде область розширювати свої зв'язки з іншими державами шляхом міжнародних форумів, такі, як відбувалося вже в Кіровограді? Тобто це вже традиція, чи відбулося і на тому крапка? Це, повірте, традиція. Я глибоко переконаний, що форуми, вони потрібні. Це майданчик, і ще раз заявити про себе. Презентація за кордоном – це теж варіант, але найкраще ми можемо себе розкрити, показати не лише сухі папери або якісь відео, але й показати свою гостинність, відношення людей, готовність їх активно співпрацювати – це приймати делегатів у нас на території Кіровоградщини. Тому поруч з проведенням презентації не лише в Росії, але й в інших країнах, можливо, це будуть країни як Азії, так і Європи, залежить від бюджету, але будемо знаходити можливість. Тому що, якщо сидіти і нічого не робити, про тебе не дізнаються. Ми маємо інформувати, запрошувати. І колись дуже показовим був приклад одного мера китайського міста, якого спочатку надзвичайно критикували. Він після обрання мером через 10 днів поїхав подорожувати світом і відвідував всі можливі форуми міжнародні, інвестиційні, банківські. І за 365 днів він провів більш ніж 300 днів у відрядженнях в Європі, в інших країнах Азії, в Російській Федерації. І коли його почали критикувати, то подивившись потім через декілька місяців і років, як вже пішло результати, за це він зміг досягнути те, що його місто стало номер один в світі, в Китаї, по швидкості приросту іноземних інвестицій. Він безпосередньо своїм досвідом, своїм силою переконання переконував, що потрібно саме туди, саме його місто, ось він є гарантом, повірте, все буде добре. Тому, без сумніву, я не планую їздити весь час за кордоном, але і заступники, і керівник торгово-промислової палати, представники бізнесу, наші делегації, чим більше ми будемо присутні на таких міжнародних майданчиках, тим краще це буде для економіки, тим більш ми взнавані будемо. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я хочу нагадати, у нас у студії був Андрій Ніколаєнко, голова облдержадміністрації. Дякую, що були з нами. Спасибі. Дякую.